что ты печалуешься? Печалуюсь, слухай, Борисовна. Ну, не знаю, да, куда я приехала? Я люблю приезжать. Да, конечно. А лактира, да, запускаешь 60 лет. Закрыла хоть ту? Коруцкую закрыла, чи нет? А что ты так как-то посередине? Як ехала, так и стала. Як умею, так и стою. Девулечки, я честно подкрыться. Валюды, оказывается, я же не знала. Мою подругу, понимаете? У неї от эти парафінні ваночки. Девочки, серйозно, я дивлюсь на свої руки, я хочу плакати. Вони у мене такі в морщинках і такі красні, що я прям не можу. Я їх таку, мої троязочки такі. Ідемте до Альонечки, у неї є парафінні ваночки. Ну, крім парафінних ваночок, Борисовна хоче зробити щось собі на голову. Ну, ви ж смотрите, я ж його робила. Дівочки, ну, в салоні Галактира не тільки парафінні ваночки є. Покраски, наколки, брови, солярій, мій любимий солярій. Дівочки, щоб вічно бути такою загорівшою, я ж йду в солярій, і як курочка грінка, там буду крутитися. Ножку так, ножку так, ножку так. Підтягни носки. Що таке? Носки підтягни. А тобі що, мої носки нужні, що? Я з привоза йду. Ані в гармошки. Так що, любі мої друзі, в салоні Галактида краси стоїть, можна зробити абсолютно все. Ну ти присядь, зараз та дівчина нам красиво доробити парафінні ваночки. Роздівайся, не стесняйся. А ти знаєш, що в Єні сьогодні? Женчик, це ж сьогодні шапочку нам довдівати. Іди сюди. Скажи, для чого ця шапка, Женя? Я вже забула, що я з нею робила. Я ж її теж вдівала. Женечка, іди до мене. Наташа, іди сюди. Щас тобі Женечка і вдіне. Так, і це? Так, зараз ми зробимо. Вдівала, ти знаєш, як воно взагалі, це дуже така... Що ти вдівала без мене? Без тебе я вдівала. Женечка, що я вдівала без неї? Женечка, ми сьогодні повинні мою красиву головочку? Конечно, моя красоточка. Красиво. Присаджуйся, Борисовна, присаджуйся. Током... Ну, один раз, якщо тебе током. Зараз, поки дівчинка зайнята, я хочу парафінні ваночки поробити. А Борисовна буде робити процедуру, дуже полезну для волос. Я вже її робила неоднократно. Зараз подивитись процес її. Скажи мені, для чого ця процедурка? Я ж Борисовна лучше вдіваю, не стесняйся. Для того, щоб восстановлення Женечка, ну що, Дівчинка, бо я тебе невірно чую. Да, восстановлення волос, щоб волоси стали м'якші, ідеальні. Женечка, так ти говориш, так ідеально. Борисовна, ну в Галактиді можна робити все. Не торкне? Та один раз тебе торкне, та й байдуженько буде, давай. Ти мені привела. Ну, що з тобою? Борисовна, ти знаєш, яка це дуже хороша процедура? Скільки з неї зробити, Женя? Полчасика. Полчасика. Полчасика ти сидиш, ти стоїш. Я справа становиться. А ти дівчинка на каратинку прийшла? Так. Да, дівчинка робить каратинку, де показувати, як Женечка. Кератин робить, Женечка взагалі умничка, я люблю тепло, ти моя богиня. Так, Борисовна, з цим сидиш ти півчаса. Я як космонавт. Ну що ти як космонавт? Сиди півчаса, потім ми будемо тебе забирати. Так, поки Наташка сидить на процедурі, моя Женечка робить реснички, дівчинки, татуажик. Зараз я вам вкратце покажу, так. Одним словом, в Галактиді можна зробити абсолютно все. Так, дівчинки, ось ці шампуні, що я вам казала, шампуні. Бальзами вообще обалденно. Вот это шампунь-бальзам дуже классно вообще. Так, це для когось приготовлено, наверное. Де-то наша Алена Вячеславовна, щоб нам розказала. Девочки, не люблю я солярий, не люблю я, не могу. Для того, щоб підтримати свій загарчик, я прийшла на 10 хвилин в солярій. Якщо ви тільки хочете загоріти, буде таким, як я, ви берете вареночки крем перцовий, дівулі. Но я беру просто обичну водичку. Попшикалася, і все така, я смуглянка, сиротулька, і смуглянка, і молдиванка, і циганка, хто ви хочете. Ну, я люблю бути смугла, кучеряшка, ще Женечка, ще мене заплатить дві косички, взагалі би обалділо. Дівочки, в Галактиді, в солярій, обалділо класно. По-перше, лампи, тут така система, лампи, от, новіші, це немаловажно. Потім ви такі приходите, у вас недорівні тут. Все, як полагається. Салон Галактида творить чудеса, дівулю. Я ж після загару, щоб всі його підтримувати, я прийшла буквально на 7 хвилиночок. 7 хвилин творять чудеса. Дивіться, в мене навіть от животик. Я вся смугляночка, причому вся. Абсолютно. У мене нема ні єдиного пробіла. Так що, дівчинки, Красна Слободська, 61, творить чудеса. Салон Галактида, солярій, обалденний. Ти що, пішла губи сюди помити після процедурки? А тобі можна, мені не можна? Да. Алена, до чого ти її готуєш, скажи мені? А що, Світуля, опять завідуєш, так? Чуть-чуть, так. Чуть-чуть ти завідуєш. Боюсь, на що ти ще будеш робити? Я не хочу, у мене сіді волоси. І що ти хочеш? Скажи, що від мене? Вона хоче бути молодою, красивою, Світуля. Я хочу не краситься, але бути красивою. Що ти будеш робити зараз? Волшебство. Зараз процедурка, зараз підготовочка додойду. Це буде дія за кожу голови, восстановлення волос, і ми будемо повертати натуральний пігмент волос. От у Наталочки тут є
седые волосы. А мы сделаем так, чтобы натуральный пигмент заливался в ее прекрасные волосы. Они станут плотнее, шикарнее. И седина уйдет совершенно. Все завидуете? Борисовна, шапку-то на голову одевала, космонавт. Тут будет сегодня все привилегии, получается. Ну, понятно, что я же хозяйку должна провести. Конечно, Светуля. Давай, Борисовна, давай. Женечка, ты что ты робишь? Кирокин? Кирокин. Боже, ты волос без кучи, да? Mm-hmm. Оце скільки з ним треба гратися, Женечка? Часа три. Оце отаку тягнути треба три часа? Так, да, весь волос. Так, це в нас воздушка для витягування. Да боже, це вообще. Він действительно висить. Женечка, дай ти хоч сказати, у мене мастериця на сірки. Ти знаєш це? Зараз ти мене будеш заплітати, боже, як красиво. Ой, які сердечка на вузках, оця є красотулечка, ну прям гарнюнечка така. А ну, жінка. Ой, супер. От такі не блискучі, да, жінка? Клас, взагалі. Витяжка, все як треба, так що жінка творить чудеса. Клас. Вицяк не блестяч. Кератин в галактиде робится. Женя, сколько на это все время треба кругом дома прийти и сделать кератин? Три часа, да? А, ты же сказала. Я думала, три часа сушить треба. Нет. И он, получается, посмотрите, какой он блискучий. Просто вообще. Получается, я приехала делать парафиновую ванночку. Жду, пока Борисовна помоет голову. Так, девочки работают. Женечка работает. Девочки все ждут. Манікюр, педикюрчик робиться. Дівочка, добрий день, моя красоточка. Ось така сутулечка сидить, така тенятечка маленька. А я стою. А що ж я буду робити? Коли ж мені будуть... Боже, мої ручки, Олечка, як... Ви всі, Світуля, ми придумали волшебство. Яке? Стой тихонечко, сейчас это тебя дойдет, дочь. Ага, стой тихонечко, волшебство. А сколько ты можешь ей голову мити? Да, нет, дверь себе вещи. Сколько средств, Алена? Дуже багато. Алена, як починає мити голову, я вже не могу. Вона 15 разів перемиває. Так, любочки, салон Галактида. Время у нас 6 часов, а робота аж кипить. Женечка кератинчик робить дівочки на пострижку, на покраску, там манікюр, педикюр. А я зараз буду на парафінові ванночки сідати. Ну коли я буду на них сідати, я не знаю. На парафінові ванночки, дівочки. А це ну, наконець-то я вже сіла на... Що я буду робити? Що я буду робити? Може, подиви на мої ці ручки. Парафінна терапія. Що ти близько показуєш? Ну, бачки вони в мене? Я замовчую, давай. Борис, наступ. Альона, чого я не знала, що вона в тебе є? Я серйозно тебе кажу. Юля, тому що ти ходиш на всі процедури. Ти ж не можеш на всі абсолютно ходити. Все ж любопитно, любопитно світі. Просто дійсно ці руки, я вообще, я тобі говорю, я хочу дивитися і плакати у них, чесно. Які вони бідні замущені, які вони... А тепер будуть красиві, прекрасиві сіті. Скільки треба ці парафінові ванночки, наверное, як їх робити? Одна процедура вистачає на 2 неділі. На 2 неділі, так. Да. Зробила манікюрчик, зробила парафінову ванночку і прекрасно. Зробила педикюрчик, зробила парафінову ванночку і ходиш. Боже, дівчатки, я вам хочу сказати, що треба знайти 15 минут і приїхати в Галатію. По-перше, піти в солярій, ну для мене це святоє, піти в солярій, потім помити голову, а потім сісти на Боже, чесно, як воно розслабляє, я ж не можу передати. Що ти там? Себе дивишся? Послухай. Таку заколочку взяла світу. Тебе в солярію. Це не моя случайна заколочка? Твоя. Та подожди, ще Женька мене запитає, потім я тобі віддам. А я думаю, де вона в солярії. После цього скрабика, боже, в мене рука, после скрабика, як младенця, чесно. Дівчатки, ну повірте, так як у нас руки замочені, боже, я правда не знала, що це воно. І я взагалі його роблю, зараз роз жизнь. Я не знала. Я хочу вам сказати, Альонка, после цього скрабика у мене, дівчатки, мені прям, я вам говорю просто, ну я ж що маю, то несу. Я тому, що, може, ці ще ручки роблять цей масаж, ну, дівулі, перший раз в житті я роблю масаж на руки. От ви мені повірите чи ні? Альон, перший раз в житті я роблю. Я ніколи не роблю. Перше, я коли зробила дівчатка мікробірування, мені було дуже вообще, ну, не так, що потрогай прямо на руку щас. Ну, давай потрогаю. Ну, потрогаю. Ну, скажи, що вона м'яненька. Вона дуже помінялась. Дивіться, от дивіться, це тільки після скрабіка. А дивіться, боже, як мені розминають ці пальчики. Так, і що, боже, боже. А ти представ, зараз я їх окунувся шумно. Боже, дивіться, розминається. Боже, мій Боже, Наташка, ти завідуй мені молча. Ти сидиш за моєю головою. Уснеш? А я ж заснула. Ти віриш мені, що я вже заснула? Так, звісно. Кстати, у Альони є стіл, на якому можна уснути масажно. Це добре, було просто зроблено. А то, коли в мене дребелизми? Ні. Отак, а вона його подсунула? Так. І будь ласка. Ой,
Ой, Борисовна. Оно не горячее, оно еле-еле тепленькое. Ой, Боже, Борисовна, ты вешаться робите. Ой, ой, два пальца в один лезло. Ну, ничего страшного. Ничего страшного. Да ничего страшного. Не горячее. Не, хорошо. Слухай, два пальца в один лезло. Боже, Борисовна, я же так, я тебе говорю. Боже, девочки, это, ну, це вот стой. Як мені на ручки хорошо, так. Окунаем? Да. Ой, окунай. Ой, клас. Диви на мою ручку. Такий холодочок по ручці пішов. Клас. А тепер в перчатки? 20 минут. Ой, клас. Я б дитинки руки, ти знаєш, щоб вона не чесалася, зробили? Все, воно все вибігає, потім виходить. Два пальця в один. Без телефона 20 минут. Без телефона 20 минут. Я тоже хотела сказать, вы выдержите? 20 минут без телефона, Борисовна, посмотришь. Ну же, снимаешь, да? Чуешь, я тебе скажу, как младенец. Мне же лица сюда пастушку дать. И вы телефон забрали, руки связали. Девочки, вы знаете, как хорошо, вы когда приехали в Валактиду, когда я на парафину Иваночки. Во-первых, это цена. Сколько на парафину Иваночки стоит? 180. Девочки, 180 гривен на две недели руками роблять чудеса. Вы не понимаете, какая мне легкость на руки. Плюс. Поки ви з цими парафіновими ванночками все в цьому клію сидите, вас положили на оце крісло. А що, я щось не катаюся? Чи я повинна кататися? Сидуля, як ти не катаєшся? Щас буду кататися. Звісно. Дівочки, ага, чувствую движення. Чувствуєте, так? По спинці, по ножкам, ви лягли на цю кровать. І 20 минут ще виходить маса удовольствия. Боже, дівочки, це так хорошо. Ще пустушку дай мені, Борисовну. Щоб яку? Закрила рота вже. Яку? Безалкогольну? Ні, ну можна і алкогольну літрову. Заснула і забула. Альона, щось воно не чує. Так як ти не чується? Світуля. А що воно так медленно, чи це я вже ну, не чую? Ну, звісно, медленно. Чи це я здорова? Ну хоч що, ти повинна бути медленно в твоїй житті. Це на тихенько, ти ну, хоч не чуєш. Дівочка, коротше, салон Галактида, коли ви прийшли, вийшли з солярія, зробили парафіну Іваночки, лягли в кровать, отримали масу задоволення і пішли. Та гадюка Юся. Ой! Ой, по спинці так пішло. Боже, Наташа, як вони 65 кілограм прекрасного весу. У кого? У кого? І плюс ще 50, ой, 50-40. Ні, 30, ой. Не придумывай, Свідуля, ти у нас худіла? 65 плюс 40, то й буде 105. Красивого женського тіла. Ой, девочки, диви, воно де воно вже? Нежного, щасливого, жизнерадостного тела. Ой, Боже, а за що воно мені? Сашка, тебе комфортно? Очень. Очень комфортно. Девочки, ой, диви, воно не підняло. Воно не підняло, Борисовна, ти представляєш, що є така штука, яка може не підняти, ну, який тут рад може. То ладно вже. Ой, як мені. Ви знаєте, оце ми сьогодні, Борисовна, зробили. Щоб ой, а там щось оті... лізе по тобі. Що лізе? Не знаю, Борисовна, щоб не оті твої... Бачиш? Взагалі, ти розумієш, як треба прийти, роздітися. Лягти. А як ми, а що ми після роботи? Щоб не твої оті укольчики, не цей парафінчик, Боже, Борисовна. Щось воно пішло кудись там на ніс. Що? На ніс пішло. Ой, пішло воно по всі спинки, пішло до моєї популечки. Це по животику поводити тако. Все, я йду на укольчики. Іди, давай. Балдей. И если мешает, просто салфеточкой промокнете. Если нет, если прям сильно, то лучше смыть. А может, а ты так ходите, да? Ну да, с этим клиентом можно. Чтобы оно упитало. Блин, я с жадностью сунула руку в парафин. Да. Я ж хотела весь его забрати. Боже, мне так хорошо на ручке. Наташа, ты не понимаешь. Девочки, 180 гривен, да? Говорят, чудеса, честно вам скажу. Я просто, ну... Боже, Наташа, потрогай мою ручку. Девочки, подивіться, вона даже видно, да, Наташ? Ні, ну конечно. Боже, дівулечка, як мені хорошо. Ви знаєте, вроді я пішла в душ, помилася і змила з себе, не знаю що, чесно. Мені дуже класно вообще. А ще плюс масажик, розігнала ті пальчики. Боже, так, я сунула всю руку парафін, хотіла весь забрати. От що значить, торгую на базарі, що хочу все і сразу. Ну, що тут такого? Так що дівулечки мої, воно це розкоє. Заразительно, да? Ще один парафінчик. Боже, класно, да, на ручки? Ой, дівочки, я така довольна своїми ручками, вони гайдрою в мене стали. Клас, масажик той. Так, Женечка, я ж хочу подивитися твою красоту. Боже, вони так блістять. Ой, моя красунечка. Женька, ну ти знаєш, що ти рукодільниця, ти взагалі умничка. Здорово,
там моя. Так что, дівулечки, приходьте до Женечки в Галакиду, вона вам такий картинчик зробить, що вообще супер. Волосы ж глянцевые, це ще світ не близько. А если світ? Да, Женечка? Сейчас включу. А? Говорю, вот. А ну, покажи мне ты все. Так, вообще. Женечка, ты умничка. Ты правда умничка. Сейчас ще мне запитай посылочки, Женечка. Супер класс. Женечка, что ты? Натали, хочу обратить внимание, что у нас мезороллеры все индивидуальные, в индивидуальной упаковочке. В индивидуальной упаковочке. Открываем. Все стерильные, все индивидуальные. И дома будешь продолжать делать мезотерапию. Сейчас я покажу, как делать, как работать мезороллером, и будешь делать эту процедурку дома. Поняла? Поняла. Давай, Ленчик, начинай. Борис, он даже с ума сойдет. Все хотят видеть, как это. А потому что я сделала, но не надо. Конечно. Нет, совершенно не Борисовна, больно. Борисовна, это уже не важно, ты сила. Уже не важно, чи больно. Да. А ну давай. Смотри, не больно. Ай. Не больно. Не больно, не больно, не больно. Ты так скривилась, что у меня аж стало криво. Что ты, Борисовна? Не больно. Это совершенно не больно. А ты же робишь их? Ну, нет, это мезороллером. Мы улучшаем кровообращение. Смотри, какая красота. Посмотри, вот так вот. Вот так оно робится, да? Да, это совершенно не больно. Ага. А после этого уже делаются укольчики. Ага, после этого, да? Да, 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 да. Вот делаются укольчики, так ага. По росту сначала. Что оно значит? Для чего это все, Лен? Для улучшения кровообращения. Девочки, для того, чтобы... Да, до свидания, до свидания. Ага. Пока, пока, пока. Борисовна, так что давай.